Через пеку сапери, які розміновують Харківщину, починають працювати на світанку. Висока температура додає небезпеки. Харківщина серед найзабрудненіших вибухівками регіонів. Через те десятки сіл досі не заживлено електроенергією, як от Кам'янка, що на межі з Донеччиною. Село майже повністю зруйноване російськими обстрілами. Жителі чекають світла 2,5 роки. Дивіться репортаж Тетяни Доцяк. Спека встановлює рекорди на Харківщині в день плюс 38. Через це сапери починають працювати, щойно зійде сонце. У Кам'янці уздовж узбіччя загороджувальні стрічки. Заміноване чи не кожне подвір'я, майже всі порожні. Чагарники в людський зріст. Щоб знайти вибухівку, рятувальники все вичищають. У мене виявлення. На узбіччі знаходять артснаряд осколково-фугасної дії, але він не вибухне, а цей боєприпас може спрацювати. Так, виявив гранату РГН наступальна, фугасна. Небезпечна? Так, звісно, небезпечна, тому що вона лежить на розгрузку, не видно ні чіки, не видно нічого, треба знищувати на місці. Сапери перекривають дорогу і підривають боєприпас. Тут у Кам'янці сапери працюють від початку літа. Знаходили розтяжки, артснаряди, гранати, міни, пелюстки. ПФМ-1 можуть здетонувати під час високої температури. Вони нагріваються і за рахунок цього багато з них детонує. Під час окупації росіяни все замінували, а коли відступали, закидали село касетними боєприпасами. Фактично в кожному будинку, в кожному подвір'ї щось є. І дуже багато вже місцевих жителів попідривалося. От нездавний випадок, це було 2 тижні назад, підірвалася жінка літня і її відірвало стопу. Місцеві підриваються на городах і сінокосах, страждають і тварини. Ось одна, ПФМ-1. В даній ділянці вже було більше 30. Це вся гора, вона вся засіяна пелюстками. Знайдені міни знешкоджують, але їх безліч і помітити майже нереально. Місцеві здригаються, бояться, раптом хтось знову підірвався. Сергій – не єдиний житель Кам'янки, який втратив ногу. Несподівано, чесно сказати. Гахнуло так, що. Тим більше після того, мені теж я на пелюстку наступив, ногу відірвало. Ой, а як це? Де це вас? Ну, це в Ізюмі я наступив. Коли повернулися з евакуації, родина самотужки розміновувала город, бо сапери обстежували критичну інфраструктуру, навчив дружину косити і разом шукали міни. Я якраз отож підірвався на міні, на каселях ходив, жінка в мене як мініор. По метру. Родина Лисенків мала велике господарство, худобу, птицю, город з теплицями. Окупанти знищили все. Зимували в літній кухні, де до війни варили худобі їжу. А це зробили двох'ярусну кровать, чоловік зробив. Ну, тут печка газова була, ну ми винесли. Цей рік планують зимувати вже в облаштованому корівнику, а потім відбудувати дім. Це я тут хочу зробити дві кімнатки, і буде тут кухня, буде, а тут ми з жінкою будемо спати. Це поки, на перше час, поки, надіюсь, колись ще хату відстроїмо. Допомагають волонтери і благодійники з-за кордону, подарували генератор, невелику теплицю, мотоблок, бетономішалку, а на компенсацію за зруйноване житло відбудують новий дім. Де ми не їздили, де не були, везде хорошо. Ми були на Западній Україні, на Хмельниччині, там нас прийняли як своїх. Ну, серце. Кожен день лягаєш спати і встаєш з мислю Кам'янка. Тягнуло додому і сусідів задніпровських, хоч і повертатися було нікуди. Ми жили за рахунок худоби. У нас було 3 корови, теля було, кури були. Вони ось прийшли. У 22-му році. Наробили нам біди, і ми тепер залишились без нічого. Та вони не опустили руки, планують відбудувати дім, завести худобу, посадили город, лише помідорів понад 500 кущів. Там посередині городу був снаряд. Він був великий. Коли приїхали до СНС, і кажуть, вони кажуть, а ви що, каже, біля нього ходили нашого, каже, воно, каже, у вас треба його прибирати, каже, просто мотор вигорівший, каже, воно не зірване. Єдине просять швидше дати світло. Без нього житло не відновиш. Сапери вже розмінували лінії електропередач на 2 вулицях Кам'янки. Сюди заїхали енергетики і вже найближчим часом обіцяють дати світло в перші будинки. Як тільки Кам'янку заживлять, люди почнуть повертатися. Село відродиться, бо для них навіть таке понівечене і зруйноване – наймиліше у світі місце.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, «Факти ICTV». Єдині новини.